Вітаю вас! В ефірі програма «Від класики до джазу. Тема». А темою сьогодні буде історія відомої пісні «Тіко-тіко», яка була написана в знаковому для нас 17-му році бразильським композитором Зекінья де Абреу. Справжнє ім'я автора – Хосе Гомес де Абреу. Він народився 19 вересня 1880-го в тихому провінційному бразильському містечку Санта-Ріта-ду-Пасквадро в родині аптекаря і був першим з 8 дітей. Батько хотів, щоб первісток пішов його життєвою стежиною. Мати ж хотіла бачити в його сутані священника. І, як зазвичай, викликане чадо люблячих батьків вибрало свій сценарій життя, а саме – музичний. У 18 років він одружився. У 1919 році переїхав з родиною в мегаполіс Сан-Паулу. Там він не тільки виступав у складі оркестру, а й став записуватися в музичному видавництві «Будинок музики братів Вітале», завдяки чому і отримав широку популярність. Ось тоді-то, мабуть, бразильці і почули просту і веселу мелодію «Тіко-тіко» «Ну фубао», записану вперше у 1931 році. У перекладі з португальської «Тіко-тіко» означає «маленька жовтогруда пташка», що є насправді горобцем з рудим коміром, який живе в Центральній Південній Америці. А «фубао» перекладається як «кукурудзяне борошно». Тобто, літературною мовою назву композиції можна перекласти як «Горобець, який радіє життю від кукурудзяного борошна».
Через 7 років після смерті Зекін де Абреу в 1942 році Уолт Дісней випустив мультик «Привіт, друзі», в якому Дональд Дак прокрякав пісню «Тіко-тіко». Оригінальний текст до музики написав Алозіо де Олівєра. А в 1947-му знаменита бразильська співачка і актриса Кармен Міранда виконала цю пісню у фільмі «Копакабана», після чого і почалася тріумфальна хода «Тіко-тіко» по цілому світу. Tico-tico tem, tem que se alimentar, que vai comer umas minhocas de fumar oba. Mas por favor, tira esse bicho do celeiro, que ele acaba comendo o fubá inteiro. Tira esse tico de cá de cima do meu fubá, tem tanta coisa que ele pode pinicar. Eu já fiz tudo para ver se conseguia. Botei alpiste para ver se ele comia. Botei um gato, um espatalinho, um sapão, mas ele acha que fubá é que é boa alimentação. Tico-tico tá tudo travessa aqui, o tico-tico tá comendo meu fubá. Se o tico-tico tem, tem que se alimentar, que vai comer umas minhocas de fumar. O tico-tico-tico-tico tá outra vez aqui, o tico-tico tá comendo meu fubá. Se o tico-tico tem, tem que se alimentar, que vai comer umas minhocas no pomar. Mas por favor, tira esse bicho do celeiro, que ele acaba comendo o fubá inteiro. Tira esse tico-tico de cima do meu fubá, tem tanta coisa que ele pode pinicar. Eu já fiz tudo para ver se conseguia. Botei alpiste para ver se ele comia. Botei um gato, um espatalinho, um sapão, mas ele acha que o fubá é que é boa alimentação. Tico-tico tem, tem que se alimentar, que vai comer umas minhocas no fumar. Tico-tico-tico-tico tem, outra vez aqui, o tico-tico tá comendo meu fubá. Se o tico-tico tem, tem que se alimentar, que vai comer umas minhocas no fumar. У 1952 році в Бразилії було знято біографічну картину про життя і творчість Зекіна де Абреу, що отримала у тому ж році гран-прі Каннського фестивалю. І на завершення програми пропоную послухати безсмертну мелодію «Тіко-тіко» у запаморочливому виконанні італійського джазового піаніста Стефано Боллані. Скажу тільки, що він випускник Флорентійської консерваторії імені Луїджі Керубіні. Все інше дивіться та слухайте.
Це все, про що я встиг вам сьогодні розповісти. Зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж каналі і о цій же порі. Але тоді поспілкуємося на іншу тему.